Ом кі про найголовніше підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Люди на заході вже зрозуміли, що немає причин боятись Путіна. Про це розповів російський опозиційний діяч, політолог Андрій Піонковський в ефірі телеканалу Еспресо. Я побачив, як люди в Вашингтоні та на всьому заході розправили плечі. У них стала якась інша хода, інакший вираз обличчя. Вони під страшним тиском перебували дуже багато років, аж раптом зрозуміли, що король вже голий. Немає причин боятись цього болотного хробака з пітерської підворітні, зазначив Піонковський. Толог додав, що повномасштабна війна РФ і проти України показала усю нікчемність Путіна. Ми бачимо перевагу Заходу над Росією і самої України без допомоги Заходу на національному рівні і повну байдужість до ядерного шантажу Путіна. В агресора вже не лишилось нічого окрім жорстоких бомбардувань українських міст. Зауважив Піанковський, але скоро вже настане кінець цій зграї бандитів, і всі вони теліпатимуться на мотузках після вироку міжнародного трибуналу. А почему это так вот все изменилось? Знаете, мне это нога напоминает то, что было когда-то вот в 30-е годы в Европе, когда вот Гитлеру пытались приспособиться, приспосабливались, приспосабливались, приспосабливались. Потом вдруг какой-то конкретный момент наступил. Когда стало ясно, что а, вот все, он не приспособлен. А Наступил не конкретный момент, наступил конкретный человек Винстон Черчилль. И здесь оказался конкретный человек, от которого казалось бы совершенно не ожидали подобных мировых подвигов. Это Владимир Зеленский. Ведь почему Британия э, так страстно поддерживает? Украине, собственно, она втащила Соединенные Штаты на этот уровень поддержки. Для британцев они переживают сейчас свою историческую молодость. Для да каждого образованного британца, погруженного в историю э, Украины, 2022 — это Великобритания 1940, сражающаяся один на один с Гитлером, как Украина сражалась до недавнего времени один на один с новым Гитлером, да еще с ядерной бомбой. ВСУ нанесли удар по нефтебазе в Брянской области. Это не первый обстрел в Брянской области со стороны ВСУ. Ранее украинские военные обстреляли село, а также несколько раз погранпункты. пункты. Так а вот тут я уже, знаете, трошки даже напрягся. А нашим что заняться больше нечем или что? Чему они с утра до вечера туда и домой ходят? Там на фронте вообще-то. Де... Сейчас, секунда. Алло. Ще раз привет. А скажи мені, пожалуйста, а ви коли опять на Брянск збираєтесь летіти? В смислі ні разу не були. А сьогодні з утра куди ви летали? Ми ж от це говорим. А, то на Білгород? Так це ж в других краях. Ні, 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 Білгород можете кошмарити далі. дальше, це наша земля, що хочемо то і делаємо. Все хорошо, все, так це чим им привиделось що, так? Да? Іли тепер так? Тепер все, що у них і поламається, це у них самоліти ВСУ розбомбили. Так, в принципі буде так, ніхто ж не проти. Нехай їм ці самоліти тепер в кошмарних снах сняться, нехай сидять і сруться кожного малішого шороха в кустах вони це заслужили. А особенно прикольно, знаєте, що буде, коли в яких то кустах напротив будуть сидіти точно такі ж, як вони сируни. І з тими можна інтересною ігру грати. Я зараз покажу. Дивіться, береш сотку. Сотку. Хоча, ні, в принципі, колен, я согласен, що для цих голодранців це навіть до хрена. Що то помільчи. О, монетку 5 гривень. Береш і отак в акурат між кустами, де вони сидять, от котко. Оп! Кидаєш, і все, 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 все. Сидимо, куримо, не дергаємося, наблюдаємо, як вони самі ж своїми руками допомагають нам в уничтоженні свого шлака. Кадыровцы и буряты перестреляли друг друга под Чернобаевкой. Не поделили награбленные. В оккупированной Киселевке Чернобаевская сельская громада Херсонской области произошла перестрелка между военными РФ чеченской и бурятской национальности. В ночном инциденте отличились более 50 участников с каждой стороны. Точное количество раненых и погибших пока неизвестно, сообщили в разведке. Причиной конфликта могло стать недовольство бурятов распределением награбленного у украинцев. Якобы всю намародеренную добычу забирают себе кадыровцы. Поэтому буряты решили Осуществить а вы за кого из них болеете, кстати? Чуть, -чуть я бурятов. Ну, вони все равно ничего из привезти не успеють, сами туда в гробах поедут. Кстати, по слухам, вони как раз цим тиктокерам и наваляли. А самих научились прекраснішим образом, даже не особенно з 2014 года, бо за цими ряженими тіктокерами за ними еще там, ну. Попробуй побігай, поганяйся, як вони за спинами тих же бурятів ховаються, а потім там же їх, виходить, ще й обворовують. На ДНН, знаєте що? На ДНН на зараз нашим дзвонить, щоб вони не влазили в цю братубійстві війну між бурятами і кадировцями. Не треба їх чеченцями називати. Алло, алло, алло! А що так погано чути? Алло! Пацани, а ви де зараз? Де? В Білгороді? А де? Де? Хрінасі. І що, їхні ПВО опять забухане там спить, да? Поняв час, по, поня, колян. Звони давай губернатору Ломаренку. Да ну ну що це таке, ну, ну нашим пацанам ще назад, там чорті, сколько времени оттуда возвращаться. Вони ж на обід можуть не встигти, а Ізольда Філіппона якраз борщу наварила. Звони. На Сахалине загорелась ГРЭС-2. Электростанцию ввели в эксплуатацию в 2019 году. Об этом рано утром в 5.10 по московскому времени сообщил в своем телеграм-канале губернатор Сахалинской области Валерій Лимаренко. Подожди, а як фамилия ще раз свого губернатора? Л Лимаренко? А це ми уже там своїх генерал-губернаторів назначаємо? Іли що? Та, так дзвони йому, нехай хватай, гнітушитель не біжить тушить. Нам, нам ця агресія ще пригодиться. От я не подімаю. От як ви водяні сооруження ще умудряєтесь спалить, а? Так, ну і тепер давайте трошки поговоримо про наші діла. Давно хотів вам сказати, а зараз я просто об'язан це сказати, ви красавці. От просто красавці, нема слов. Токо ж вчора. Сказав, що давайте чуть-чуть усилимося на каски для Кураховської тероборони, і все, вже вся нужна сума. У мене лежить на щитах. І завтра я почну її активно приходувати, тому що, ну, що завтра робочий день, і завтра я усе це запущу. І, собственно говоря, кураховці будуть виглядати шикарні, чи вони виглядають зараз. напомню, до цього ми їх там непогано оділи, оснастили, от Подивіться на фотку. Ну, тут вони, звісно, не всі, тому що всіх їх зібрати в одному місці, це поки що не досильно. Хлопці зайняті. А сейчас ми їх ще і касками хорошими, усилим, і я сподіваюся, там спробуємо зробити так, щоб вони побыстрій прийшли. І от два проекти ми з вами успішно завершили. Це по харківським волонтерам, по Кураховській теробороні. І тут, як то треба, по чуть-чуть рости. Тобто, спочатку вот ми займалися волонтерами, потім тераборонець, і зараз ми з вами будемо займатися ЗСУ. Я чесно, навіть як -то, ну, не збирався раніше займатися волонтерством, вважав, що ну, я до того -то не розповів і і можливості немає, ну, зараз вот всі починають по чуть-чуть обращатися, воно виходить, ваша активна допомога. Ну і коротше, зараз будемо допомагати ЗСУ, не просто ЗСУ. Ми будемо допомагати э, одному нашому э, розвідувательному з'єднанню. Такому хорошому специфічному, ми впрягаємося в то, ну, там самі ми, звісно, цей проєкт не потягнемо, але ми будемо допомагати їм спеціальну техніку, зроблю нашими такими. Отак отак, навіть краще сказати, тоді це вже гарантія качества. Да? І от вони на цій спеціальній техніці, спеціально обородованої будуть заїжджати в тели до цих чертей і делать їм там бум-бум. Так от, давайте заради цього бум-бум, давайте їм трошки допоможемо, побыстріє запустимо усю цю техніку в роботу, ну її там кое-что треба позакупати, поробити. І все це ділиться дійсно. Я ще раз наголошую, що через волонтерів, тому що ну, пропускати все це через бюрократичну систему Міністерства оборони, ну це тяжкувато. Тяжковато. може, це б і правильно було б робити, тому що там всякі сертифікації, все, ну, розвідчики просять от це все зараз... І, і, і негайно, і воно їм треба, і от це бум-бум, нам самим слухати регулярно хочеться. Тому давайте запустимо усе це діло, значить, як допомагати їм, ну, ми вже там самі будемо перекидати куди треба, і докупати ті, ті часті і агрегати, узли і які треба, із них них це все робити. І я думаю, що я вам навіть цю техніку так, через кілька програм покажу. Вони, вони, в принципі, навіть не скривають, що це таке, це відкрита інформація, значить, в описанні до цього. Того відео є всі нужні щата, на які ми традиційно для нашої програми Вата ТВ збираємо е, ваші пожертви, на них ми, собственно говоря, і жили. Зараз війна, зараз ну, в принципі, все-таки нашим розвідувальникам і силам спеціальних операцій, які всі штучки-дрючки будуть устраювати такі, а то все остальне Значить, ну, На всякий случай я вас хотів попросити, ще раз віддільно прошу. Не забувати вказувати, що средства, які ви перечисляєте, це на допомогу там, ЗСУ, на волонтерство. Ну, коротше, щоб ми розуміли, що це не наші гроші. бо багато хто там ще продовжує підтримувати нашу програму, спасію їм велике. Некоторі пишуть, от сума, стільки-то вам, стільки-то там на ЗСУ, на волонтерку, на тероборону. Ну просто щоб я розумів, що це деньги не наші, щоб ми всі ті деньги перекидали куди треба, куди положено, і коротше, продовжуємо потихеньку. Це, це не так, що аж прям бігом-бігом срочно. Ну, в кого є можливість, давайте помогать, давайте нашим хлопцям допоможемо хорошенько оснаститися, щоб вони устраювали такі перформанси у них в тилу. І ще раз я на це отдільно наголошую. Десь, ну, без, без малого тисячу доларів ми вже їм перерахували, я вам скажу, що це за тисяча. Це пам'ятаєте, в самому початку, коли ми почали робити цей польовий формат, я сказав, що всі деньги за рекламу, всі. До копійки, які ми заробляємо на рекламу цих, будуть перечислятися ЗСУ. Ну, ми перечислили гроші не на єдиний мультивалютний счет, а ми кинули, бо тут така є велика потреба, перерахували нашим розвідчикам. І слідуючі средства будемо направляти точно туди ж. І я сподіваюся, що в ближайше час ми їх прекрасно оснастимо. Вони устроюють таке ух! І таке ух буде називатися Все буде Україна.